тіло, рухали зуби зими, рухали тілом. Давай, ставай під мій рокатон, ноги порозминай. У будинку дитячої та юнацької творчості два дні тривали благодійні заходи, ярмарок та концерт талановитих вихованців БДЮТу. Головна мета – зібрати якомога більше коштів на підтримку Збройних сил України. На сцені виступали всі творчі колективи цього закладу. З миром у серці зміниться весь світ, та не простий. Ми щодня дякуємо ЗСУ за боротьбу і захист, за можливість прокинутися зранку. Водночас треба пам'ятати, що наша незалежність і перемога України у цій війні залежить від кожного з нас. Адже допомога Збройним силам України у цей складний час дуже важлива. Замовлень від хлопців багато. Хотіли на щось велике. Нещодавно Максим передав хлопцям автомобіль. Передали квадрокоптер, буквально сьогодні він на новій пошті отримав гільзи з-під Бахмуту, а хлопці отримали переданий завдяки таким, як ми з вами, волонтерам і помічникам, отримали квадрокоптер. Але зараз найбільше, ви знаєте, що робиться там, тому найбільше прохання від хлопців – це медичні аптечки. У програмі заходу був не тільки концерт творчих колективів, а й виставка-продаж робіт вихованців та працівників, яскрава фотозона та міні-аукціон. Війна почалась не рік і півтора місяці тому. Війна почалася набагато раніше. І наш заклад вже з 2014 року почав допомагати. Ми проводили різноманітні акції. От у 2020 році, коли ми разом з вихованцями, з батьками, з педагогами збирали допомогу і передавали на схід, у відповідь нам хлопці передали ось ці гільзи. Ці гільзи від кулемету. Цей комплект гільз – нагадування того, якою ціною Україна виборює свою свободу, незалежність та територіальну цілісність. Тому люди із задоволенням брали участь в аукціоні. 7 753 продано! Вітаємо Світлану! Для допомоги українським військовим щодня об'єднуються не тільки дорослі, але й діти. Щоб підтримати ЗСУ, вони проводять благодійні концерти, організовують ярмарки, співають українські пісні та плетуть маскувальні сітки. Завдяки цьому є можливість зібрати кошти на потреби армії. Катерина Сушко, Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.